до школи себе приучаю постійно, я вже букви всі знаю і правила вчу. Та що в школі ці сталося, не зрозуміло, що я вчительку нашу постійно учу. Чую. А скільки є букв в алфавіті? Знову. А скільки це 5 мінус 5? Діти. Діти. Які океани є в світі? Мамочко, як же я хочу гулять, я хочу гулять. А удома те ж саме, що в школі питають, де сховатись, де дітись, скажіть ви мені. Бо батьки наші також нічого не знають, не дійшов ще додому, вже чую в вікні. Чую. А скільки є букв в алфавіті? Знову. А скільки це 5 мінус 5? Діти, які океани є в світі? Мамочко, як же я хочу гуляти? Ми хочемо гуляти. І на щоках фарбу знати. Прийде бабуся, дати дати, не може мучика впізнати, чи жінку, хлопчику, чи сеньки, у що перетворився внук маленький. Чи в нас немає Ірини, то ми за неї сразу говоримо. Дуже любили Соска в першому класі дівчата, бо як на прогулянку вирусом, то всі по черзі на випередки йому на черевизах служки в'язали. Ну а в їдальні це дійсно було весело і цікаво. З чаю Дніпро на столі ми зробили, і від Валентини Федосіївни на горіхи заробили. Якось розізлившись, Валенку почебуло, Сашко Панчук їдальні садечкою впитили. Дуже просимо простити нам маленькі ці грішки. Ми правдиво будемо жити і трудитись так, як ви. О, мороки було з нами, вчительці багато. Як по 100 слів за хвилину вчила нас читати. І математики нелегко, було нас навчити. А зараз не уявляю, і без математики були б проблеми. Веселіше трошки. Я й зараз пам'ятаю, як вчив писати О. Мені серед ночі вважалося воно. Пишу, виходить криво, неначе падав бік. А потім як на